Росія ніколи не виступала проти європейського вибору України та інтеграції до Європейського Союзу. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ Росії Олександр Лукашевич. Тим часом президент України вважає, що Київ та Москва повинні прагнути до спрощення відносин, а не до їх ускладнення. Про це Віктор Янукович заявив під час розмови з журналістами провідних телеканалів. Я далекий від того, що нам треба ускладнювати стосунки з Росією і країнами Митного Союзу. Нам, навпаки, треба думати, як їх спростити, як шукати порозуміння. І саме це питання сьогодні хвилює і президента Росії –